молодшому, який офіцер, він народився в 92-му році. От. І оце коли починає дехто там розповідати про дітей тощо. Ну, перше, звідки ви знаєте, де мої діти? От. А я точно знаю, де вони є, чим вони займалися і займаються. Але оце коли починає виходити там людина з лисою головою і починає щось там розповідати. Ну, звідки тобі взагалі відомо? Звідки, де ти? От. Просто так. Ми про це говорили, це удар вони, по вас, а не по діті. А вони жартують, інколи це ж збираються. От це на день народження до тата приїхали всі матуся, от всі зібралися. От, каже, один каже, я з Лондона приїхав, другий каже, я з Парижу повернувся. Каже, та ні, ти ж в Майамі, каже, з якого ти Париж? Майамі, а він каже, я вже одного разу, я одного разу в Майамі, іншого разу в Париж. От. Причому одного в Париж військову частину, другого в Париж в ТРО під Києвом в селі. Ну, таке, знаєте, а починати щось виправдовуватись, комусь щось доводити, ну, не бачу ніякого сенсу, тому що це воно. Тоді йти в них на поводу.